Друзі, усім привіт. Я зразу хочу сказати, без мікрофона знімаю. Мікрофон залишився сьогодні вдома, Sony X-Pron. Я знаходжуся на Любе-сервісі. Пан Тарас, привітайтеся з людьми. Добрий день. Це наш пан Тарас. Він сьогодні дає нам таку можливість. А можливість наша, от цей автомобіль. Зараз ми сідаємо з вами разом за кермо. Ну, сяду я, а ви зі мною. І попробуємо. Все, погнали. Це є Tesla трієчка. Long. До речі, часто на Купарті ми бачимо, як ці автомобілі стоять, і бачимо ніби от жовтизна, і дехто думає, що це таке жовте. Це є антиблік, він просто так віддає, ось можемо зараз бачити, так? Він так віддає, тому при торгах не треба цього боятися. Автомобіль в нас красивий. В салоні всі ми знаємо, що трієчка це є мінімалізм, ручки тут не від'їжджають. Ручки тут звичайні, ми нажимаємо на одну частину, і тільки ми нажали, дверка вже відскакує. Давайте ще раз. Ось так. Оп, все є. Короткий огляд. Дверна карта. Ось так. Тут все м'ягеньке, все добре. М'який пластик. Бачите, все мінімалізм, але якісно. Тут також м'який пластик, але трішки твердіший за цей. В салоні. Так, сидіння. Давайте ми ще ззаді. Задню дверку відкриємо, заглянемо також тут. Дверна карта. Ось такий вигляд. Все також м'ягеньке. Ну тут взагалі м'якше. По пластику. Тут, звичайно, все класично. Задній диван. На двох. Ну, третій, якщо треба, то так. Втягуємо живіт і сідаємо. І скляний дах. Пан Роман. Доброго здоровечка. Пан Роман, сідайте, будемо кататися. Добре. Сьогодні пан Тарас нам дає таку можливість. Добре. Пан Тарас вже на місці. Тарас і компанія Любе Авто. Компанія Любе Авто. Зараз нас, до речі, в кадрі. Та дають нам таку можливість. Друзі, давайте так. Ми сидимо зараз за кермом. Бачимо ось так, таку картину. Ну, в принципі, на сьогоднішній день це вже не нове. Tesla Model 3. Це і мінімалізм, і, в принципі, як Маск сказав, за таким майбутнє. Я думаю, що, можливо, так воно і є. Все-таки треба визнати, що вдома, маючи схожий планшет, ми не хочемо, щоб там було багато клавіш, якоїсь клавіатури, ми все-таки від цього відмовляємося. Я думаю, що все-таки ми прийдемо до того, що такі автомобілі з таким мінімалізмом нам будуть зручні. Я думаю, так. Ну, пробуємо зараз, поки що будемо рушати. Значить, принцип, як звичайного автомобіля, ми нажимаємо на тормоз. І, як звичайно, Тесла вже запускається. Тобто, ключ повинен знаходитись під підлокітником. Ключ ставимо сюди. До речі, давайте відразу глянемо. Тут ключ в нас знаходиться. Пане Тарас, під час їзди ключ не падає кудись в сторону? Ні. Він тримається. В принципі, якщо навіть він під час їзди зміщується, то ну, це не впливає абсолютно на їзду, на керованість і на... Взагалі, блокувати Тесла себе не може, ми знаємо, що це є безпека, це точно. Нікуди не дівається. Та? Ну, тут ніби є така кайомочка, я думаю, що вона якраз його захищає. Тобто ми все-таки під час руху маємо оцей ключ залишати ось тут, правда? Так, це по нормі. Під час руху, це під час початку, коли починаєш рухатись, вона навіть на планшеті показує, що потрібно ключ поставити під підлокітник. Ага. Тобто ось вона не тронеться з місця. Інакше так? Вона не розпізнає, що ми є, що ми маємо це право робити. Ну, от сьогодні ми це все оглядати не будемо, ми просто будемо рухатися зараз вперед разом з вами, друзі. Ще так покажу, як на рівні голови. Пан Роман, маю до вас прохання. Так. Сядьте, будь ласка, на цю сторону. Ми вам дамо камеру, ви будете трошки нас під кутом знімати, щоб люди бачили. І задня карта. Ви не проти, пане Роман? Звичайно, ні. Зараз. А чого ви такі сумні? Вже не сумні. Друзі, це... Сидимо, не їдемо. Трошечки мусимо жартувати, зараз починаємо рух. Що я відразу, сідаючи за кермо, відчуваю, що мені потрібно під себе налаштувати сидіння. Я руку опускаю вниз, і ви не повірите. Я знаходжу класичне регулювання, тому сильно сказати, що тут щось якесь таке змінено, і є якась незручність, що тут треба щось робити, такого немає. Рука внизу. Роман, дай, будь ласка, покажу. Ось. І тут ми собі все регулюємо. Класично. Підрегулювавши сидіння, звичайно, є бокова підтримка, що можна сказати точно добре. В дорестайлах Tesla S, ще Ромасику ставлю, будь ласка.
не було тих бокових підтримок, десь воно щось трошечки було ніби як не зовсім добре, в Ресталі вони це вже 15-й рік поправили. Тут маємо зручне сидіння, зручно сидіти точно. Ще покажемо, як руль регулюється. Руль так. Вже регулюється не традиційним способом, а... Керування рулем. Коли ми вибираємо положення саме вкладочку, нам з'являється ось тут крутілочка. Покрутили і опускаємо вверх-вниз. Мо. По глибині або від себе ми вліво-вправо. Якщо вверх-вниз, інтуїтивно вверх-вниз. Ну, працює чітко, до речі, так. Добре, це все ми відрегулювали. Тарас, що по комплектації цей автомобіль? Лунг? Ну, це є Long Range. Це є збільшена батарея, так? Так, збільшена батарея з збільшеним, скажімо так, в кілометражем. На одному заряді. Угу. Ну, лонг це є максимально, так? Так. Так. Угу. Існує лонг рейндж, це максимальна, мідрейндж, це середньої ємкості і стандарт рейндж це найменша. Мід це середня, зрозуміло. Так. Автопілот? Другого покоління. Поки що є різниця все-таки між автопілотами? Ну, так. Стоїть автомобіль з першим, другим поколінням. Ну, я не пробував в їзді перший, другий автопілот, але... Mm-hmm. Ну, чомусь люди цікавляться, чи є тут другий, бо, ну, mm-hmm. напевно, є... Хочуть різниця, люди, тому... дивляться десь на перспективу, так? Так, видно. Або знайомі вже з ним, як він працює. І, можливо, він краще бачить полоси, можливо, краще бачить знаки. А можливо, знаки, буде розвиток далі його потім більше, так? Та. Глибший. Можемо помити? Так, так. Вроді би чи в тій, чи в білій вже стоїть версія прошивки, яка дозволяє самооновлюватись автомобілю, тобто встановлювати найновіші налаштування, найостанні. Тарас, питання таке, оновлення це має бути в нас інтернет підключений до тесту. Так. Чи є така інформація, ну ви продавець, але питання відразу, чи є така інформація, де ця карточка, ми ж повинні поставити карточку нашого оператора. Щось воно тут заховано, чи треба все рівно якусь десь куди злізти? Є тут таке? По цьому важко сказати, так? Бо все-таки карточка для того, щоб інтернет працював. Є модем, там якийсь модем має бути, але я чесно. Скажу. Порівнюючи з ЕС-кою, можна точно сказати, що автомобіль є менший. Для міста це точно великий плюс. По шумоізоляції зараз почуємо. Це в нас швидкість в кілометрах, так? Там, ні, в милях. В милях. А, от внизу бачу. Так, куди ми їдемо? Прямо в Рясне. В Рясне їдемо і подивимося, що там в Рясному, щось нам треба, так? Так. Супер. Ще контрольне запитання в нас до... саме цієї моделі. Ця модель продається. Так. Лонг... Лонг рейндж, задній привід. Задній привід, рік. 2018-й, перформанс, тобто вона має там диски більші. Угу. І як на мене гарніші теж. Все-таки перформанс, воно цікавіше. Так. Та. І яка ціна цього автомобіля зараз? Ця машина продається зараз 32 900. 32 900. $1000. Так, $1000, можливо, якась там мінімальний торг. Mm-hmm. Але стартова ціна така. Це є стартова ціна. Ще присутні торги, так? Так. Так, Роман, давай ближче сюди мені. До речі, от зараз ми їдемо, я показую центральний монітор, ми бачимо, що відбувається з розміткою. Ось підсумку там видно. Зараз в нас є одна полоса, Тесла цю полосу бачить. Що саме приємно, що Тесла бачить відразу автомобілі, і навіть вона їх розрізняє, чи це легковий автомобіль, чи це мінівен. Ну, приємно. Це з прошивкою вони таке зробили? Раніше ж ніби такого не було. Так, це нова прошивка, угу. Яка самооновлюється. І... А в першому автопілоті чи є така інформація? Буде це все бачити, чи це власне в другому? Я думаю, що не буде. Не буде. От, не бачимо. Буде. Ми зараз можемо навіть включити. Автопілот, так? Автопілот. Включаємо автопілот. Пробуємо. Можна пробувати відпускати. Вона має якось... Ага, тут
тут кермо вроді би має горіти зеленим, якщо автопілот активний на даному відрізку дороги і бачить розмітку. Ну, наразі, що їдемо, чекаємо, так? Так, немає такої можливості. Попробуємо, зараз можливо щось у нас з'явиться. Ну, на цьому відрізку ми вже пробували, нараз воно не хоче. Тобто вона хоче кращу промальовану дорогу, так? Так, так. Чи що вона може? А якщо ми... Ну, взагалі я пробував, працює гарно, класно, тільки не на цьому відрізку. Тобто вона заїжджає в повороти плавно і навіть ті, що дуже різкі, там чуть ли не в 90 градусів, машина повертає сама, керуючись тільки розміткою. Тарас, питання на засипку. Якщо людина не користувалася автопілотом, морально автомобіль поводиться так, що є довіра, тобто все правильно, інтуїтивно, чи все-таки хочеться ловитися за руль? Ну, спочатку хочеться, бо взагалі важко зрозуміти, що машина сама їде і сама керує, і сама бачить перешкоди. Але я думаю, з кількох разів, з 2-3 разів вже звикаєш і починаєш довіряти все ж таки. Якщо ми зараз не включаємо автопілот, ми їдемо, попереду нас автомобіль, і я прошльопав цей автомобіль і не відпустив газу, ми доженемо його, логічно, правда? Чи стоїть я якась думаю, система? Що доженемо, ну, напевно, треба попробувати. Попробуємо? Давайте. Поїхали. Все одно воно раніше нас сповістить, чим буде зіткнення, так? Так. Точно? Точно. Ні, ну воно вже мало. Щось це. А можливо швидкість я дав невеличку можливо. І... Ну це все в автопілоті має бути включено і має працювати. Для чого я це запитав? Не просто так запитав, поки Тарас там собі ще дивиться по налаштуваннях, я скажу. Я це запитав по одній простій причині. Причина в тому, що... Роман, точно пристегнутий? Бо ти в кадрі, Роман. Цього Роман цього разу пристегнутий. Ну він завжди пристегується, це я так жартую. Насправді, чому я це запитав? Тому що є багато відео, де Тесла попадає в ДТП, ну і, звичайно, не сторонніки Тесла, давайте так скажемо, відразу пальцем, от дивіться, Тесла попадає в ДТП. Попадають автомобілі всі. Якщо ми беремо керування на себе, то однозначно керування ми керуємо. Якщо включаємо автопілот, ну це вже друге питання, абсолютно. Тому я думаю, що... От зараз ми собі їдемо, можемо попробувати легеньку провокацію, звичайно, так, щоб не явно створити якусь аварію. Але от з доганянням автомобіля можна буде зараз трошечки, у нас є дороги, можемо проїхатися і попробувати, якщо не включати автопілот, що все-таки відбувається. Ми зараз це будемо тестувати разом з вами. Давайте. Поки що ми бачимо, руль не зелений, тобто він не активний, автопілот ми не включили. Так. А якщо зараз зайти на автопілот, це в нас тут, тобто в нас ніби все включене, правильно? Так. Тобто він готовий би був, якби міг, так? Оце відстань до автомобіля, тільки що ми регулювали ось тут верху, так. На відстань більше їхати. Тройка Тесла, Еска Тесла, є принципова різниця? Ну, звичайно, зручніше це логічно, на довшій базі їхати, тому що машина м'якша і комфортніше все одно буде по підвісці, якщо вона має довшу базу. І Tesla Model S, вона буде комфортніша на дальній дистанції, хоча ця мало в чому програє. Єдине, що, напевно, в об'ємі салону. Хоча вона має більшу ємність батареї, відповідно, можна проїхати на одному заряді. Значно морально легше, так? Значно більше, ніж на Model S. Друзі, трошечки проїхавшись в трійці, ну, в мене є відчуття, машинка є менша, це реально. Можливо, трішечки шумніше від S-ки. По оглядові, до речі, вже з нами сваряться ззаді, ми тут розмовляємо і потихеньку їдемо. Оглядовість просто прекрасна, куди не подивишся, все. Зверху, до речі, оця панорама, вона також дає оце відчуття простору, це факт. Основне завжди питання, як трійка, от, сидячи за рулем, зараз покажи кутон. От ми зараз бачимо цей монітор, та центральний, і ця пустота, і вона багато людей, ніби що дуже тут пусто, дуже воно так незвично, та? Ну що в нас, нічого якби немає. Але якщо
по-серйозному, я зараз проїхався, ну і та посадка руля, оцей монітор, він є на такій відстані, що воно якось все мені читається. Не можу я сказати, що я сів і я відчуваю, що тут якийсь дискомфорт. Навпаки, все правильно якось зроблено. Все-таки сидячи за рулем, мені приємно. Я думаю, що якщо ви собі думаєте обирати такий автомобіль, саме простіше це приїхати. Ну, бачите, як ми зробили. Ми приїхали на любе авто, пан Тарас нам дав таку можливість. Дякую, до речі, пане Тарас. От, ви проїхалися, і зараз я можу точно сказати, що машинка, ну, класна. Ну, варто її, якщо ви розглядаєте, приїхати, протестувати, а тоді вже робити правильні висновки. Друзі, усім дякую. З вами був Роман. Підписуємось на канал, ставимо палець вгору. До побачення. Заднє сидіння, як тобі так по-чесному? Заднє сидіння в загальному нормальні, зручно сидіти. Звичайно, хто високого росту, хотілося б чуть-чуть глибшої підтримки, глибший ковшин. Ну, для середнього зросту людини цілком гарно. Достатньо, так. Як тобі загалом місце? Місце ззаді досить нормальне місце. Нормально, так. Жалоби не сьогодні. Все, прийнято. Друзі, це був Роман.